Через що проти Саакашвілі відкрили нову справу? Як на передовій відзначають День Збройних Сил? І що за міжнародний скандал назріває на Близькому Сході? Про все це не тільки у нашому випуску. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. І ще одне провадження відкрила ГПУ щодо Михаїла Саакашвілі. Юрій Луценко заявляє, екс-губернатор захопив один із комітетів Верховної Ради. Під час свого виступу в парламенті генпрокурор розповів, що сьогодні, коли до Саакашвілі в наметове містечко під Раду навідалась поліція, він разом із групою активістів виламав двері комітету в готелі «Київ», викинув звідти охоронця і зайняв приміщення. Окрім генпрокурора, до парламенту приїхав і голова СБУ. Обидва розповіли, що далі збираються робити з утікачем. Олена Зоріна про все докладніше. У кулуарах охоронці в камуфляжі із карематами, у залі знову розмови про Саакашвілі і те, що відбулося в наметовому містечку. Якщо ще раз прольється кров мирних українців, які знаходяться перед Верховною Радою, вони всі підуть до всіх, до вас, додому. Я вас дуже прошу не робити ніяких силових сценаріїв і не провокувати людей. До парламенту знову кличуть силовиків. Голови САП і НАБУ у відрядженні погоджуються на зустріч очільник СБУ і генпрокурор. Саме через Юрія Луценка і його вчорашній виступ горщики б'ють навіть два віцеспікери. На жаль, генеральний прокурор зневажив. І зневажив не одного депутата, не депутата Олега Березюка. Він зневажив кожного з вас, бо він зневажив парламент, в стінах якого він виступав. Вихід є лише один. Президент має негайно відсторонити Юрія Луценка. Дуже дивно, що одна дуже демократична фракція виганяє за голосування неправильне депутатів, а тих, хто шашками метає, вважає своїми найкращими представниками. Ви з ними розберіться, будь ласка, а потім будете давати поради генеральному прокуророві, що робити. Утім, із появою Луценка і Грицака в залі про можливу відставку вже ніхто не згадує. Спершу силовики говорять про конфлікти з НАБУ в справі про корупцію в міграції. Службі. Чи був хабар, чи його спровокували? Очільнику бюро згадують всі огріхи. І незаконне прослуховування, і його свіжі заяви за океаном. Артем Ситник, перебуваючи в Сполучених Штатах, розвернув дуже бурхливу діяльність по тому, щоб підняти усю громадськість і, зокрема, наших партнерів по спільній діяльності, зокрема, Федеральне бюро розслідувань, для дискредитації Генерального прокурора та всіх правоохоронних органів України. Молодий керівник молодого підрозділу, на жаль, не впорався із дотриманням чинного законодавства своєї діяльності. В нас доволі нормальна робоча взаємодія як з НАБУ, так і з Генеральною прокуратурою, з Міністерством внутрішніх справ та з іншими суб'єктами оперативно-розшукової діяльності. Водночас я не можу зрозуміти, коли комусь даються якісь або преференції, або незрозумілі винятки. Та депутати більше цікавляться долею Саакашвілі і просять пояснити, чому сталися сутички з правоохоронцями в таборі протестувальників. Нічні події абсолютно законні, бо пан Саакашвілі після втечі оголошений в розшук. Тих 12 працівників Служби безпеки України, які вчора везли Саакашвілі на допит, всі учасники АТО, підкреслюю, які пройшли бої, по закону мали відкрити вогонь на враження. Але ми думаємо про державу. А чого його шукати? Він вчора тут, ви виступали тут, він виступав там. Можна було заарештовувати вчора. Зараз він теж не дуже ховається. Що буде робити далі? Захопили комітет Верховної Ради, що знаходиться на території готелю «Київ». Виламали двері, викинули звідти одного працівника УДО, який охороняв державне приміщення. І там зволили відпочивати. І цьому також буде дана оцінка. Але Саакашвілі буде затриманий. Але, додав Луценко, це вже справа за МВС та СБУ. Завтра депутати мають продовжити мораторій на продаж землі та ухвалити у другому читанні проект кошторису на наступний рік. Спікер вже попросив про максимальну мобілізацію обранців, аби голосів вистачило. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Євгеній Камінський та Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер». На те, що бюджет завтра таки ухвалять, сподіваються і в Кабміні. Про головний кошторис сьогодні говорили на урядовому засіданні. Від завтрашнього рішення залежить, як ми проживемо наступний рік. А я з урядовою командою, ми всі спільно робимо те, щоб в наступному році була стабільність, у людей була робота, фінансування Збройних сил України, модернізацію озброєння, будівництво українських доріг, впроваджувати нашу енергоефективність, фінансувати освіту, охорону здоров'я.
Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. За даними рейтингу міжнародної компанії Global Firepower, зараз українська армія за своєю потужністю посідає 30-те місце зі 133 держав світу. Сьогодні особовий склад Збройних Сил України налічує 250 тисяч військових, з них 54 тисячі жінки. На озброєнні української армії понад 2 тисячі танків, майже 10 тисяч броньовиків і машин самохідної артилерії, 1,5 сотні винищувачів, штурмовиків і бойових гелікоптерів. А ще 625 реактивних систем залпового вогню і 89 транспортних кораблів. Опитування свідчить, що після анексії Криму та початку війни на Донбасі довіра українців до Збройних сил зросла вдвічі. Підтримати військових пообіцяв президент. Петро Порошенко заявив, бійцям, які цьогоріч воюють в зоні АТО, виплатять грошові премії. По 5 тисяч гривень тим, хто ніс службу на першій лінії, і по 3 на другій. Президент зараз на Львівщині. Там відвідав Яворівські полігони, передав військовим сертифікати на 40 медичних автомобілів «Хаммер». Усі машини прибули зі Сполучених Штатів і за кілька днів рушать на Донбас. Завтра, я сподіваюся, Верховна Рада буде голосувати бюджет на 2018 рік. І на армію в цьому бюджеті передбачено 86 мільярдів гривень. І сьогодні, до речі, я в вашій присутності планую підписати закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань забезпечення жилими приміщеннями військовослужбовців та членів сімей військовослужбовців, які загинули під час виконання обов'язків військової служби. Ну і, власне, про тих, хто і у своє свято продовжує боронити нашу країну на Сході. Понад 20 разів наші захисники минулої доби побували під вогнем ворога. Втрат серед наших армійців немає. Ситуація на фронті повністю контрольована силами АТО, відзвітували у штабі. Основні точки протистояння на Луганщині – це селище Новозванівка, Зайцеве, Луганське і Новолуганське. 16 разів опорні пункти наших бійців ворог накривав з мінометів 82-го і 120-го калібрів. Українські військові відповідали лише з піхотного озброєння. А от на Донеччині російські найманці застосовують фосфорні міни, повідомляють у штабі АТО. Заборонений боєприпас разом із звичайними мінами окупанти випустили по українських захисниках поблизу Новоселівки. Представники органів контролю обстежили уламки і підтвердили, це справді фосфорна міна. Поблизу Авдіївки на Донецькій фільтрувальній станції спостерігачі ОБСЄ вкотре чітко встановили напрямок обстрілу цивільного об'єкта. 120-міліметрові міни прилетіли з околиць окупованої Ясинуватої. Репортаж Ірини Баглай. Дістатися нульового рубежу під Ясинуватською трасою – завдання непросте. Водій-механік постійно маневрує прострілюваною стежкою. Як вам поїздочка? Отлично. Так, на передову в День Збройних Сил везли подарунки від малечі для тих, хто боронить її на лінії вогню – десантників. Учні Криворізької школи 85 разом з батьками передали нам такі подарунки. Бачите, як навіть свої долоньки повирізали, і ось так от, подивіться, як символічно, з привітаннями, з віршиками передали смаколики нашим хлопцям на передову. На святкування бійців сьогодні майже немає часу. Від ранку їх вітає ворог. Тобі буде відкрита, не, лише так пройдіть, чуть швидше. Дорога від нас і вже через дорогу, тобто їхні позиції. Роботає снайпер. Я вам вперед. Навіть окопи в повний зріст не ховають від куль бойовиків. Ну, кошмарить, як кажуть. Постріляли, то ще і все. В основному стрілкове вооружение працює. Оп, акуратно. Це що? Це лучше, це дід Беніс. Да. З іншого боку дороги – Донецька фільтрувальна станція, за якою російські найманці не раз вели вогонь. Работали, то есть, с направления ДФС, то есть не с самой территории, с направления ДФС, так, чтобы мы не смогли по ним прицельно открыть огонь, чтобы не попасть непосредственно в саму ДФС. Пользовались этим. Цією ж дорогою їздять лише автівки місії ОБСЄ. Останнього разу спостерігачі зафіксували влучання 122-міліметрових мін у приміщення станції. Вказали напрямок, вогонь вели з півдня і трохи східніше. На карті АТО чітко видно, це окупована найманцями територія. Такі провокації фіксували і військові. Спеціально вони попали, не спеціально, але вогонь відкривався з їх сторони, я так зрозумів, прильот був з їх сторони. Вони хотіли
перебросить через ДФС по нашим позиціям, ну, получилось прильот к ним, ну, в саму ДФС. Логіка бойовиків проста. Відкриваючи вогонь за ДФС, вони впевнені, відповіді не буде. У військових суворо заборона стріляти, адже влучання у резервуар з високотоксичним хлором становитиме життєву небезпеку для людей і довкілля. А кілька населених пунктів, зокрема Ясинувати і частина Донецька, залишаться без води. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. В окупованому Криму знову обшуки. Силовики нагрянули у помешкання активіста Фазила Ібрагімова у Сімферополі. Він учасник об'єднання місцевих жителів «Поляна протесту». Документи цієї організації шукали силовики, розповів кримський адвокат Мамет Мамбетов. Літній жінці під час обшуку стало зле. «Поляна протесту» діє у Криму вже понад 10 років. Допомагає кримським татарам у реєстрації земель та забудов. Окупаційна влада вважає це самозахопленням. У НАТО не згодні з політикою Угорщини щодо України. Непорозуміння між Києвом і Будапештом на користь Москві, заявляють в Альянсі. Як пише угорська преса, з посиланням на власні джерела, 11 країн-членів Військового Союзу проти того, щоб конфлікт між Україною і Угорщиною переносили у площину НАТО. До того ж, в Альянсі проблеми освітнього закону не вважають такою вже складною, щоб ставити під загрозу стратегічні інтереси блоку. Нагадаю, Угорщина заблокувала засідання комісії Україна-НАТО, яке мало відбутися у грудні. Масштабний міжнародний скандал назріває на Близькому Сході. Дональд Трамп заявив про намір перенести американське посольство з Тель-Авіва до Єрусалима, тим самим визнавши місто столицею Ізраїлю. Офіційного рішення Білого Дому ще немає, та близькосхідні регіони Європа вже непокоїться. Чим може обернутися такий різкий крок Вашингтона в делікатному питанні статусу столиці трьох релігій, розповість Ірина Іванова. Посольство Сполучених Штатів Америки працює в Тель-Авіві з кінця 60-х років, як і дипмісії інших країн. Після шестиденної війни 1967 року жодна держава не визнала Єрусалим столицею Ізраїлю. США можуть стати першими. Президент вранці спілкувався з деякими лідерами і говоритиме ще з іншими зацікавленими сторонами. Він ухвалить рішення, яке буде найліпшим для Сполучених Штатів Америки. Конгрес США схвалив перенесення посольства до Єрусалима ще 95-го року. Відтоді жоден з президентів не наважився на цей крок. Його щоразу переносили на півроку. Проте Дональд Трамп вирішив зламати традицію. Проти такої політики різко виступила Ліга арабських держав на екстреному засіданні напередодні. Особливо жорстка риторика лунає з Туреччини. Президент Реджеп Ердоган погрожує розірвати всі дипломатичні відносини з Ізраїлем. Це ж питання піднімали в Брюсселі на полях саміту міністрів країн НАТО. Цей крок буде смертельною помилкою і не сприятиме миру в регіоні, а радше хаосу та дестабілізації. Ви скажете про це міністрові Рексу Тілерсону? Уже сказав і повторю ще раз. Та найгостріше, звісно, відреагували в самій палестинській автономії. Це небезпечне рішення, яке веде до встановлення екстремістської єврейської держави і легалізує її агресію проти святинь для палестинців, арабів та мусульман. З побоюванням за регіональну безпеку вже виступили Німеччина, Британія і завжди такий обережний Китай. Хамас ще на початку грудня пообіцяв поновити палестинську інтифаду. Востаннє масові заворушення відбулися 2000 року. Тоді загинуло близько 4 тисяч людей. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Замах на прем'єр-міністра Великої Британії попередили в Лондоні. Британські спецслужби заарештували чоловіка, який планував атаку на Терезу Мей. Як поліції вдалося вирахувати зловмисника і наскільки серйозна була загроза, Світлана Чернецька з Лондона. Теракт у серці британської столиці. Уродженець Лондона збирався підірвати Даунінг-стріт 10. Його план був таким. Спочатку він збирався привести в дію саморобну вибухівку біля цієї брами, яка веде до резиденції прем'єра. Потім, скориставшись панікою, розпилити перцевий газ і пробратися до будівлі. Головною мішенню злочинця була лідер британського уряду. Наймур Закарія Рахман збирався напасти на неї з ножем, а після вбивства привести в дію поясмертника і загинути самому.
Автор замаху – 20-річний британець. Його затримали під час спецоперації, яку провели спільно поліція, контррозвідка, Мі-5 та контртерористична служба. При собі в Рахмана було два пояси смертника. Сьогодні він постав перед судом і повідомив, що не визнає провини в плануванні замаху на прем'єра. Чоловіка звинувачують у підготовці терактів, а також у наданні допомоги 21-річному Мохамеду Акібу Імрану, який збирався приєднатися до терористичного угруповання ІДІЛ у Лівії. Імрана теж заарештували за підозрою в тероризмі. Загалом британським спецслужбам вдалося запобігти 9 серйозним терактам від березня цього року. Мі-5 та контртерористична служба наразі проводить понад 500 операцій. Це на третину більше, ніж на початку року. У нас близько 3000 підозрюваних. І ще є 20 тисяч людей, які теж викликають тривогу. Вони раніше вже потрапляли під слідство, тому знову можуть становити небезпеку. В країні продовжує діяти високий рівень терористичної загрози. Це означає, що масштабна атака може статися будь-якої миті. Від початку року в Британії скоєно 5 терактів, жертвами яких стали понад 30 людей. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Владислав Ващук оскаржить у суді обрання Ігоря Кочетова головою Федерації футболу міста Києва. Він вважає, вибори, які пройшли 1 грудня, нелегітимні, відбувалися з порушенням і їх не визнає Федерація футболу України. Позов юристи мають подати за 2 тижні. За цей час адвокати проведуть повний аудит організації, щоб виявити, як розподілялися кошти столичної Федерації футболу. На сьогоднішній момент, грубо говоря, навіть протоколы переписаны Федерации ФФК. Вот. То, что было на внеочередной конференции, то, что выставили они на сайте, это небо и земля. На самом деле ФФК должно признать, что выборы нелегитимны, и о том, что должны быть новые выборы, и проголосовать все как, ну, по закону. Бурштин на 10 мільйонів гривень конфіскували у місті Рівне та в Сарненському районі області. Поліцейські виявили цілі склади з мішками, бурштину-серцю і підпільні цехи для його оброблення. Загалом вилучили понад тонну сонячного каміння різних фракцій. За даними правоохоронців, бурштин обробляли і вивозили контрабандою за кордон. Про затриманих ділків поки що нічого не відомо. 4 сільські лікарні на Черкащині зустріли зиму з холодними батареями. І якщо ФАПи ще якось працюють, то робота амбулаторії фактично паралізована. Усе через конфлікт медиків з газовиками. В чому його суть, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Плюс 7. Завідувач сільської амбулаторії Телепиного перевіряє термометр у кабінеті. Запевняє, сьогодні тепліше. Та іноді температура падає до нуля. На крапельниці до денного стаціонару сюди щодня приходять по 5-10 пацієнтів. Та за таких умов вони не те, що не можуть вилікуватись, а й ризикують захворіти ще дужче, каже медсестра. Ходю, шукаю по всьому цій амбулаторії ковдри. Одіваються, так люди приходять в одежі, оцю ковдру, пожалуйста, лежить. Так пальто на себе накидають і так і лягають. Офіційно опалювальний сезон у Кам'янському районі стартував ще 14 жовтня. Але котельня амбулаторії у Телепиному й досі не працює. Через холод тут неможливо ані аналізи провести, ані інструменти стерилізувати. Додаткових навантажень стара електропроводка просто не витримує. Зараз дуйчик нагріється, піде працювати. Кінець. Сухожаровий шкаф відключився, дуйчик відключився, світла нема. Все, нагрілися. За півтора місяця в амбулаторії Телепиного було тепло лише добу. 24 жовтня, не дочекавшись газовиків, працівники закладу самотужки подали паливо на котельню, розповідає завідувач. За що отримали штраф майже 300 тисяч гривень. Пломбів той час не було. То ми це так і затопили. А 25 числа вже приїхали з газової служби і поставили пломбу. Така ж ситуація із теплом ще в 3 сільських ФАПах району. У нас проплачено і за включення. Ліміти є, заборгованості нема. В котельні 4 закладів не розпломбовані були по сьогоднішній день. У районній газовій службі кажуть, з підключенням зволікало керівництво райлікарні. Мовляв, заява від них надійшла із запізненням. Але тепло не змогли подати. У фельдшерсько-акушерських пунктах нікого не знайшли. 25-го пройшла оплата за відновлення. Виїхали на місце 25-го зразу. Ну, бо виїхали і нікого не знайшли там. Це ж теж може бути. За півтора місяця?
Від учора тепло у ФАПи пішло, а от з амбулаторією поки що не склалося. Спочатку треба заплатити 400 гривень за те, що 25 жовтня газовики відключили амбулаторію від тепла. А тепер знову підключать. Штраф за самовільне опалення амбулаторії планують стягнути з медиків вже через суд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Прокинутися зранку, дізнатися, що ви більше не власник своєї квартири. У такій ситуації опинилися герої нашого наступного сюжету. Їхнє житло без жодного судового рішення перереєстрували на іншого власника. Юристи кажуть, що такі історії в Україні трапляються дедалі частіше. Як громадянам захистити своє майно, Ольга Клюєва знає. Це гостинка, звичайна гостинка. 37 метрів общою площадю. Він 7 років сумлінно виплачував валютний кредит за свою маленьку однокімнатну квартиру. Аж доки стрибок долара та термінова операція не змусили родину просити банк реструктуризувати позику. Писали, постійно писали з просьбами, піти на уступки з учетом того, що виплачена огромна сума. По тілу кредиту ми виплатили 1035, мабуть. Втім, фінансова установа передала нерухомість колекторам. І ось місяць тому родина Жукових дізналася, вони більше не власники свого житла. Перерегіструвала, і вчора прийшов мальчик і говорить: «Ребята, просто виселяйтесь». Щоб позбавити житла без рішення суду, достатньо було змінити запис в електронному реєстрі. Юристи б'ють на сполох. Після того, як право вносити зміни до реєстрів майна та нерухомості, окрім нотаріусів, отримали комунальні підприємства, відкрилося ціле поле для махінацій. Комунальне підприємство Міропольської сільської ради Саратського району Одеської області. Вони перерегістрували, тобто відняли право власності на квартиру у жителів Києва. У людей, які в цій квартирі жили і живуть на протягом більше 10 років. Тож тепер будь-який ЖЕК чи інша комунальна установа може змінити право власності на житло. Под угрозой сейчас, да, абсолютно каждый собственник жилья в Украине. Особенно под угрозу, да, особенно под ударом находятся. Это одинокие старики. И они просто даже не предполагают, что уже их собственностью не является. У Министерства юстиции радят, чтобы обеспечитись від махинацій з нерухомістю в держреєстрах, можна замовити СМС-маяк. Така послуга передбачає миттєве інформування власника. Якщо, не дай Боже, є побоювання, що хтось почне якусь реєстраційну дію в реєстрі, ви одного моменту отримуєте смс-повідомлення, як тільки реєстратор або нотаріус відкриє розділ в реєстрі. Тобто людина може дійти до найближчого реєстратора і заборонити вчинення такої дії. Тим часом родина Жукових чекає на виселення, адже допоки суд не довів їхнє право на житло, квартира належить колекторам, які вже пообіцяли, що невдовзі поміняють двері і здадуть помешкання в оренду. Він сказав: «Ребята, ми її будемо здавати найом, а вам пропонуємо просто виселитися». Ольга Клюєва, Даніїл Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Головна ялинка країни нарешті в столиці. Після довгих поневірянь її таки привезли цілою та неушкодженою. 90-річна гостя з Івано-Франківська ще вища, ніж її попередниця, і має свій особливий аромат. Усе про новорічну красуню та її дорожні пригоди розповість Катерина Сривкова. Нарешті дочекалися. Головну ялинку країни привезли до Києва ще вчора. Проте на столичній вулиці машину з деревом не пускали аж до опівночі. Тож понад 10 годин вона простояла під містом. До Софійської площі дісталася тільки о 3-й ночі. Дорога була складна, але як касті ми все змогли подолати. Ялинка на Софійській площі вже готова до монтажу. Подорож новорічного дерева нічними вулицями столиці супроводжували патрульні та спецтехніка. Вони піднімали тролейбусні ці траси трохи вище для того, щоб ми могли проїхати. Тобто просто диво, все місто, всі служби допомагали нам, і ми дуже вдячні. Ця новорічна красуня заввишки сягає майже 30 метрів, а отже на 2,5 метри вища за минулорічну, а росла вона майже 100 років. За словами організаторів, дерево вже зупинилося в рості і почало висихати зсередини, тож його і так мали б зрубати. Порода ялинки – біла піхта, як найкраще підходить для свята. Обирали, ну, як наречено. Ми показуємо, що це наш оберіг, і кажемо: садіть, люди, садіть багато, тоді буде красиво на нашій Україні. Вона цікава тим, що якщо її потерти, в неї дуже аромат. І вона цікава тим, що вона не сипеться голка, а ця може стояти дуже довго. Святковий хвойний аромат відчули й перехожі. Свіжість такий, пахнота ялинки, ну, не можу навіть вам сказати, наче в лісі побувала.
Наразі ялинку готують до встановлення, а потім почнуть чепурити. Її прикрасять майже 4 кілометри неонових гірлянд, а також символи свята – різнокольорові ліхтарики. Планується близько 1000 таких іграшок. Раніше планувалось 500, але через те, що дуже велике дерево, тому ми збільшили їх кількість до 1000. Підготовка до відкриття головної ялинки у самому розпалі. Традиційно у День Святого Миколая її вогні вже осяють Софійську площу, аби дарувати людям світло та радість у період свят. Катерина Сирокова, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер. У Сумах до Дня захисника України відкрили виставку унікальних речей, привезених із зони АТО. Це близько 200 артмодифікованих предметів амуніції. Розписані гільзи, військові каски, оздоблені вишивкою, ляльки-мотанки з маскувальної тканини. Усі експонати протягом року збирав і віддавав митцям доброволець Павло Ротар. Вже коли попав безпосередньо в зону АТО та середовище, то вже було достатньо матеріалу, який я міг збирати. І привіз з першої ротації і почав розсилати майстрам, яких я знав до того. Тут більше, ніж 120 майстрів в цьому проєкті. І кожен раз вони збільшуються, майстри, і нові ідеї з'являються. Ну, а ми вітаємо усіх наших захисників зі святом. Дякуємо кожному з вас. Бережіть себе і повертайтеся якнайшвидше з перемогою.